Сьогодні у випуску. З теплом не всі. Через аварії на мережах у Кропивницькому без теплопостачання залишається майже сотня будинків. У селі Миколаївка на Кіровоградщині планують відремонтувати будинок культури за 5 мільйонів гривень. Таке рішення підтримують не всі жителі. Крім передплати, потрібно буде платити за доставку. На Кіровоградщині «Укрпошта» приймає передплату газет і журналів за оновленими тарифами. Холодна батарея, холодно в квартирі. 18 градусів тепла показує термометр у кімнаті кропивничанина Віктора Куліша. Каже, з початку опалювального сезону, який розпочався 13 листопада, в його квартирі батареї не були теплі жодного разу. Поки дадуть, поки розоздушать, поки то те. Ну, коротше, на місяць де-то. 619 будинків, які підключені до централізованого опалення, 84 лишаються без тепла. На території обслуговування житлово-експлуатаційної організації номер 1 не обігріваються 25 будинків, номер 2 – 8 будинків, номер 3 – 47. ЖЕО номер 4 – 4. Селище Нове Гірниче повністю з теплом, сказав начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко. Житловий фонд безпосередньо почав заповнювати воду безпосередньо перед початком опалювального сезону. І коли подалася тепла вода, були декілька поривів як на мережах, які підводять до житлових будинків, так і на внутрішньобудинкових мережах. Також 5 будинків, які опалює то інтерресурси, там проводять роботи безпосередньо на мережах дане підприємство. Ремонтують порив тепломережі на набережній працівники комунального підприємства «Теплоенергетик». Аварійний ремонт, скажімо так, включилися, а труби 80-го року лежать тут. Виріжемо цей пошкоджену ділянку і варимо кусок нової труби. Споживачів небагато, одна налогова і все. Працюють 19 котелень та ТЕЦ, розповів заступник міського голови Олександр Вергун. 13 листопада в понеділок ми повністю розпочали опалювальний сезон, хоча середньодобова температура ще не була нижче плюс 8 градусів по Цельсію 3 дні, але це було розпочато для того, щоб відкоригувати роботу теплового господарства. Проводилися значні роботи на тепловому господарстві, як безпосередньо на котельнях, так і по мережах. Сказав, опалюються всі соціальні заклади. Це 38 дитячих садків, 43 будівлі шкіл та 12 лікарень. На сьогоднішній ранок середня температура теплоносія по всіх котельнях 43 градуси по Цельсію. Станом на вчора також були звернення від батьків, ще в деяких садочках не дійшов теплоносій, тому що дві такі великі котельні потужні, це як Кропивницька ТЕЦ і ТЕЦ і Південно-Західні котельні, об'єми теплоносія там дуже великі, тому для подачі вже до кінцевого споживача потрібно не менше двох діб. Тепло почало надходити по всіх бюджетних закладах. Цьогоріч перед опалювальним сезоном капітального ремонту мереж не було, сказав начальник управління житлово-комунального господарства. Мережі відпрацювали майже два терміни експлуатації, і ці пориви, на превеликий жаль, будуть виникати постійно, тому що ми навіть по минулому році, ми пам'ятаємо, коли були по годині відключення світла, електроенергія зникає також і на котельнях. Станом на цей опалювальний сезон ми забезпечуємо котельні резервним живленням, це будуть електрогенератори, але повноцінно ви розумієте, що ми не зможемо утримувати ситуацію. Говорить, заміну мереж розпочнуть після того, як отримають затверджену програму теплопостачання. Коли це буде, інформації поки немає. Ірина Полулях, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Відремонтувати будинок культури за 5 мільйонів гривень планують у селі Миколаївка Соколівської громади. Староста Інна Горбунова показує, будівля пошкоджена після обстрілу російською армією у лютому цього року. Тут вибиті 5 вікон, протікає стеля, на стінах тріщини. Каже, будинок не ремонтували півстоліття. Як староста я б хотіла, щоб зберегти будинок культури, тому що працює і гурток, діти навчаються, діти виховуються, діти розвиваються. Наразі всі заходи, які є в будинках культури, вони спрямовані на патріотизм. Ми тут збираємося, ми проводимо благодійні якісь заходи. Найбільш критично це стеля, тому що все оце дощі, тече вода, а от води розкисають стіни. Говорить, нині у селі Миколаївка живуть 450 людей, у старостаті 5 сіл, це 1800 людей. Працівниця будинку культури Тетяна Полудень показує місця, де тече стеля. Такого, щоб сказати, ніякого ремонту сильного не було. А оце ж після прильоту ракети оце таке зробилося тут. То це, да, дійсно, його треба поремонтувати. Я не проти ЗСУ, щоб дали, і трохи треба підтримувати, тому що життя йде, діти ростуть, і життя двигається вперед, треба щось і діти, щоб чимось займалися, і ЗСУ допомогти. На ремонт будинку культури, згідно розпорядження Кабміну, 5 травня цього року Соколівська сільська рада отримала дотацію з державного бюджету. Це 3 мільйони 151 тисяча 800 гривень, розповідає начальник фінансового відділу В'ячеслав Куценко. Ще 600 тисяч виділила сільрада. Дотація ця називається на виконання повноважень місцевих рад в зв'язку з збройною агресією. Тобто, коли затверджувалися ці кошти, акцентувалася увага на те, що так як цей будинок культури постраждав від ракетного обстрілу. Каже, цих грошей вистачить на першочергові роботи – полагодити дах та замінити пошкоджені вікна. Загальна вартість ремонту – майже 5 мільйонів 200 тисяч гривень. Ремонт будинку культури не на часі. Гроші краще передати на потреби військових, вважає місцева жителька Тетяна Гречана. Клуб, можливо, і потрібно ремонтувати, і треба якісь вносити кошти. Але я думаю так, що це зараз не на часі. Розповідає, з 2015 року збирає допомогу для військових. Нині вони найбільше потребують дронів, машин, амуніції. Соколівська сільська рада виділяє додатково на ремонт. Навіть оці 600 тисяч, ну дивіться, це можна купити два мавіка, це можна врятувати життя хлопцям. Думаю, що можна було б рішенням сесії Соколівської сільської ради, голосами депутатів сільської ради перенаправити або змінити цільове призначення, ну, на збройні сили, щоб ці кошти пішли на Збройні сили України. Сільська рада може надати допомогу військовим, отримавши офіційне звернення від військової частини. Таких не було, пояснює начальник фінансового відділу. Щоб закупити, наприклад, дрон для військової частини, такі видатки сільський бюджет робити не може, так як це видатки оборонного характеру. Можливо, за рішенням сесії перенаправити ці кошти, але для цього повинна звернутися військова частина офіційно. Каже, ремонт почнеться після завершення процедури закупівлі. Виконавця робіт ще не визначили. Ольга Скляру, Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький. Передплатити газету на наступний рік прийшла у відділення «Укрпошти» кропивничанка Тетяна Верхолєтова. На півроку рік. На півроку. З листопада приймають передплату друкованих видань на наступний рік за оновленими тарифами, пояснює директорка Кропивницького регіону «Укрпошти» Тетяна Капустіна. Це 15 гривень на одну адресу, без різниці, яку кількість видань виписує клієнт. Раніше кожне видання, ну, мало свою вартість для приймання. Якщо, ну, там будь-хто приходить і виписує 2, 3, 5 видань, це все одно коштує 15 гривень. Тетяна Верхолєтова за передплату газети на півроку заплатила 327 гривень. Каже, за попередні півроку було 250. Для мене, вроді, як 15 – це недорого. Сама вартість виросла, ну, а якщо на рік?
Це ж вже сума трошки, правильно? Подорожчала і вартість самих видань на наступний рік в середньому на 70-80 гривень, говорить начальниця відділення Ірина Бровді. Передплатна кампанія в цьому році відбувається дуже важко, тому що значно підвищилися ціни на самі видання. Крім передплати, потрібно буде платити за доставку. За загальнодержавне видання – 5 гривень, за місцеве – 4. Тарифи змінили вперше за 2 роки. Щоб уникнути збитків, говорить директорка «Укрпошти», до цього розраховували ціну для кожного видання. Раніше оплата відбувалася в залежності від формату полосності видання, тобто від того, скільки там сторінок і яка, якщо це стосувалося журналів, яка в журнала вага. То наразі доставка, вартість доставки не залежить. Пояснює, доставка вже врахована у вартість видання. Є каталог періодичних видань на всеукраїнське видання і на обласні. Людина з цього каталогу вибирає собі видання і там вже вказана вартість. 3 дитячих журнали на 3 місяці для сина передплатила Людмила Хом'як. 600 гривень вийшло, це вже з переплатою, але журнали будуть приходити додому. Тобто я ніде не ходжу, мені до журнальчики приходять, чим це і вигодно, що доставочка. За даними керівниці регіональної дирекції «Укрпошти», жителі області нині виписують 140 тисяч видань. В середньому десь, мабуть, вже тенденція років 5-6, що в середньому по нашому регіону підписка в рік зменшується на 10-15%. Передплатити загальнодержавне видання можна до 20 грудня, місцеве – до 26 грудня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Ноутбуки, смартфони, кнопкові телефони, зарядні пристрої та іншу техніку збирають у Кропивницькому центрі громадської організації «Разом ми сила». Це все, що просять військові з фронту, розповідає керівниця центру Тетяна Сила. Потрібні телефони. Дуже часто бійці питають комп'ютери, ноутбуки для дронів, для запису. Я написала пост, попросила, в кого є робочі, неробочі. Люди стали зносити до нас на штаб. Зібране віддають майстрові, який безкоштовно ремонтує техніку і відправляє військовим. Один раз він забрав, один раз я привезла сама, зараз третій раз він буде забирати. Лариса, усі ті маленькі, бо сюди маленькі, всі сюди. У своїй майстерні Володимир Пуляженков перебирає принесену кропивничанами техніку. Дивиться, що можна відремонтувати, що розібрати на запчастини. Тетяна Олександровна дзвонить, каже, треба військовим на таку-то бригаду. Я швидко дивлюся, що в мене є. Відзвонююся, кажу, що в мене таке кількість готове. Говорить, за півтора місяці, відколи почали збір, передав військовим десяток сенсорних телефонів, 4 планшети, 6 ноутбуків. Ось, готова на відправку. До 30 телефонів сенсорних, планшети, кнопочних до 40. Всі так упаковані, зарядочка, телефончик. Просять сім-карти, ми свої сім-карти віддаємо. Говорить, ремонтуватиме для військових техніку, допоки в цьому буде потреба. Олена Жикалова, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Тут мої колеги ліплять варенички з картоплею. В середньому десь 1-2 рази на тиждень ми займаємося цією справою. Вареники та пиріжки готують для військових в Кропивницькому навчально-реабілітаційному центрі. Роблять це з початку повномасштабної війни. Готує увесь колектив після роботи, розповідає Лариса Бойкова. Коли ми тут збиралися в перші дні, нам було морально набагато легше бути всім разом і розуміти, що ми теж щось робимо для нашої перемоги і для нашого фронту. Вареники ліплять з капустою та картоплею. Овочі привозить координатор проєкту Олександр Кришко. Волонтерський центр наш «Кропхаб», ми там знаходимо можливості, хтось дає овочі, хтось картоплю, хтось капусту, хтось цибулю. Є в нас підприємці, які надають олію постійно, хтось борошно. Ось тут наліплені вареники варять, змащують засмажкою і несуть охолоджувати. Що можемо, тим допомагаємо. Мені вже 66 років, туди вже не можна, а тут. Що можемо? Охолоджені вареники важать і фасують по 2,5 кілограми у пакет. Після цього заморожують. У нас є ось такі морозильні камери, де зараз знаходяться у нас пиріжечки,
Вже готові, коли нам запит прийде, що приїдуть волонтери забирати. Заморожені харчі передають військовим на різні напрямки. Воно все в морозилках заморожене, в пакетах, пиріжки, вареники. Потім ми це все фасуємо в термоящики. Ці термоупаковка тримає 3-4 дні заморозку, і заморожене воно все їде волонтерськими нашими бусами, їде на фронт. Довозимо їх замороженим. За підрахунками координатора проєкту, з початку повномасштабного вторгнення наліпили 12 тонн вареників та 11,5 тисяч пиріжків. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Ви дивитеся «Суспільне Кропивницький». Підписуйтеся на «Суспільне Кропивницький» у соцмережах.